Підготовчі роботи тривали рік. Кожну деталь меморіалу погодили з родичами загиблих бійців. Їхні ідеї підтримала міська влада. Було виділено міського бюджету 1 мільйон 200 тисяч гривень на будівництво меморіального комплексу. Але, на жаль, війна внесла свої корективи і ця сума повинна була бути збільшувана, тому що на етапі проєктування загиблих героїв тут поховано 10 чоловік, а на початку будівництва їх вже 14. Архітектор Ірина Особік безкоштовно розробила ескіз. Композиція складатиметься з трьох частин. Перша – гранітні надгробки на могилах військових. Там буде знаходитися меморіальна плита, на якій буде викарбоване художнє оформлення хлопців, портрет, там буде викарбоване їхні позивні, їхні військові звання, шеврони, відношення до роду батальйону, ну, до військ. Також там буде нагорода. Меморіальний комплекс розрахований і для проведення урочистостей за участі почесної варти. На самому обеліску у вигляді козацького хреста напис «Герої не вмирають». Навпроти могил зведуть велику стіну, на якій зобразять героїв. На Полтавщину із зони АТО не повернулося близько 140 бійців. На звороті стіни – карта України із позначками районів бойових дій. Ідею спорудження меморіалу підтримують і полтавці, які нікого не втратили на війні. Одна з подій нашої країни дуже важлива для кожного з нас. Я думаю, це якось треба відобразити, ну, щоб люди пам'ятали. Ну, країна знала своїх героїв, а я, вони ж нас захищали. І для майбутніх, звісно, покоління, як же це. Це ж і для майбутніх поколінь буде наша історія. Хоч цим людям шану дамо, потрібно 100%. Зведення комплексу триватиме до кінця року. 14 жовтня, у День захисника України, планують відкрити першу частину меморіалу. Юлія Кравець, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.